Друзі, ми продовжуємо наш прямий ефір. Бачимо, що погода сьогодні нас чекає досить така хороша. І ми вже раді За вікном сонячно, тепло. Так, і приємно також представити нашу гостю, яка вже є в ефірі. Воно як сонечко сьогодні зранку, вже нас, скажімо так, радіє нашому оку. Юлія Бабій, кандидат філологічних наук. Вітаємо вас. Доброго Дякуємо ранку. За те, що завітали до нас. Вітаємо з професійним святом. Дякую. Навзаєм. Дякуємо. Ну, насамперед, можна, якщо можна, то на початку хотіла привітати всіх філологів, українських, неукраїнських, зарубіжних, іноземних, із їхнім професійним святом. І не тільки, напевно, філологів, а всіх людей, які мають дотичність до мови. Носіїв, словесників, літераторів. Мова – то душа, вона живе у кожній із нас, у кожному із нас. Тому не забуваємо про це і говоримо не тільки, напевно, в День філолога. Дякую. Так, дійсно, тому що дійсно привітати можна усіх, адже ми всі носії мови, кожен своєї рідної. Отож, хотілося б поговорити про... перейти до розмови і запитати про прикладну лінгвістику саме. Тому що наша гостя займається тим, що вона вихована, є викладачем майбутніх прикладних лінгвістів, майбутніх спеціалістів. Сидить усі одна. Так, одне із творінь. Ну, хочу сказати, що спеціальність прикладна лінгвістика виникла в Миколаєві, можна сказати, нещодавно. Цьогоріч ми відсвяткували 10-річчя цієї спеціальності. Звісно, що маємо вже певний досвід, маємо вже випускників, маємо працевлаштованих філологів на робочих місцях, але зважаючи на 100-річну історію вузу, напевно, спеціальність таки молода. 10 років в порівнянні із 100, звісно, ще дуже мало. Що таке прикладна лінгвістика? Ну, якщо коротко, це, напевно, перспективний мовознавчий, філологічний напрям, який дає сьогодні можливість фахівцям, можливість нашим випускникам працювати у сфері філології, у сфері там, де потрібна мова, у сфері там, де мовою можна, ну, вибачте, заробляти гроші, з мовою треба працювати, можна працювати, і мовою, напевно, треба пишатися її розвивати. Ось це прикладна лінгвістика. Хотілося б детальніше дізнатися. Щоб проставити так, дійсно, всі то крапки над «і», а конкретно якісь професії, які найпопулярніші. Тому що багато людей стикаються з тим, що таке прикладна лінгвістика, до чого ви її прикладаєте? Прикладаємо ми її до всіх галузей життя, всіх сфер життя, які тільки сьогодні в сучасному світі існують. Ну, не секрет, що, наприклад, комп'ютеризація суспільства останнім часом, напевно, закриває для нас перспективи живого спілкування. Прикладна лінгвістика, навпаки, ці двері знов відчиняє, оскільки за допомогою мови ми розуміємо і володіваємо навичками комп'ютерних технологій, мовних технологій, всіх інших технічних технологій. Прикладна лінгвістика – це, звичайно, диктори радіо і телебачення. От яскравий приклад того. Оскільки, знаючи мову, володіючи правильною мовою, літературною мовою, не соромно з'явитися перед екраном телебачення, перед мільйонами телеглядачів і стати взірцем володіння мовою. Мова і прикладна лінгвістика, зокрема, це різні галузі і сфери практичної діяльності людини. Це психологія, там, де мова є інструментом впливу. Це соціолінгвістика, це соціум в принципі взагалі, це гендерні аспекти, це розмежування чоловіків і жінок, і наше мовлення відрізняється, цьому ми вчимо жінок. І це, напевно, що сьогодні найперше цікавить наших дітей, наших випускників і студентів – політична лінгвістика, бо політика останнім часом активно заполонила просто все. Інформаційний простір, так, і наше життя, і, звісно, в політичній галузі знання мови, розуміння мови як інструменту, як впливу, як способу презентації себе, способу заробітку авторитету, звісно, цьому ми теж вчимо наших студентів. Вони мають широкі перспективи працевлаштування. Ще раз повторююся, але це і диктори радіо телебачення, це соціальна сфера, це сфера роботи в дитячих садках, це сфера роботи шкільна, освітня галузь, вищі навчальні заклади. Тому
в залежності від їхніх побажань і тієї мети, яку вони перед собою ставлять, я думаю, що і знання мови вони мають широкі перспективи. Ви вже казали, що спеціальність у нашому місті – це молода, а хотілося б дізнати у світі, чи є вона популярною, і, можливо, в світі вона є більш старішою, ніж в Україні. Звісно, джерела прикладної лінгвістики лежать, на жаль, чи, напевно, на щастя, оскільки ми маємо результати досвіду вже сьогодні, в Західній Європі. І розвиватися там вона почала ще в 50-60-х роках ХХ століття. У нас в Україні ця спеціальність достатньо молода, але, як ви побачили, напевно, перспективна. Одна із найперспективніших. Осередком прикладної лінгвістики в 2000-х роках стала Львівська політехніка, звідки, напевно, ми і взяли цей приклад. Далі вона розповсюджувалася по території України. Сьогодні на півдні України це Одеса, Одеський національний університет імені Мечнікова, з яким ми тісно співпрацюємо, і Миколаївський національний університет імені Сухомлинського. Тому ми горді тим, що на півдні України ми є зірцем, напевно, ідеалом, так, і тим, до чого треба сьогодні прагнути. Хотілося б також дізнатися про сучасних прикладних лінгвістів, науковців, які займаються цією проблемою, цією наукою, і хто з них, можливо, є з українців, також, можливо, з південної частини України. Насамперед, це Тетяна Юріна Ковалевська, очільник, фундатор спеціальності в Одеському національному університеті імені Мечнікова. Це професор, доктор філологічних наук, сьогодні вже академік Академії наук, яка не просто розвиває, вона відкриває все новіші перспективи для розвитку самої спеціальності. Ну і, звичайно, підтримує всіх нас із вами. Крім того, напевно, важко в часи становлення України було, знаєте, переформатуватися в напрям прикладного мовознавства, оскільки так легше було захищатися, писати кандидатські дисертації в галузі української мови, оскільки це робили скрізь, завжди. Скажімо так, по накатаній доріжці, так. От студенти наші перші були свідками того, як важко було працювати перші роки, тому що не було літератури, не було методичного забезпечення. Ми коли перший рік прийшли працювати, викладачі цієї спеціальності, ми самі не знали, що треба робити із цим. Ми самі навчалися, ми самі вивчали. Сьогодні кафедра, яка складається з 9 викладачів, має досить активну, таку методичну, широку, перспективну базу для забезпечення всіма методичними матеріалами наших студентів. Звичайно, ми вже вийшли на рівень, міжукраїнський рівень, і співпрацюємо з різними вузами. От до 10-річчя спеціальності ми проводили всеукраїнську науково-практичну конференцію, в якій взяли участь більше 10 вузів України. Ну і намагаємося вийти на міжнародну арену. Сьогодні активно залучаємося ми до роботи польських університетів і зараз пробуємо Болгарію. Тому сподіваюся, що за скільки, не знаю, не буду обіцяти років, але про спеціальність в Миколаєві почують і за межами України. І, звичайно ж, хочемо представити ще раз нашу гостю для тих, хто ще не долучився до нас, до нашого ефіру. Юлія Бабій, кандидат філологічних наук. Ми сьогодні розмовляємо про філологів, адже сьогодні усі філологи 25 травня святкують своє професійне свято. І, звичайно, до музичного кліпу ми говорили про спеціальність прикладної лінгвістики, про те, що це нова спеціальність, і у вузах до неї привчалися викладачі. Хотілося б також дізнатися, як ви, Юлія Борисівна, відходили від звичайного філолога до прикладного лінгвіста? Насамперед, треба поділитися, напевно, інформацією про те, що я є своєрідним патріотом свого вузу, тому що в свій час я сюди прийшла в Миколаївський національний університет навчатися в 95-му році, в 2000-му році його з успіхом закінчила і лишилася тут працювати. Але, напевно, повторюся, перспективи, які відкривало для нас суспільство і час, вони потребували змін, тому в 2005 році довелося переформатовувати себе, напевно, найперше.
І зацікавилися ми прикладною лінгвістикою, побувавши на конференції в Одеському національному університеті імені Мечнікова. Треба зазначити, що в Миколаєві ще є один напрям прикладного мовознавства, прикладної лінгвістики на базі університету імені Адмірала Макарова, але він має більш технічне спрямування. Ми, побувавши в університеті Мечнікова, зацікавилися тим, що і знаючи мову, і завдяки знанням мови можна сформувати, виховати, навчити, підготувати не тільки вчителя, а людину, яка засобами мовних технологій може знайти своє застосування і своє призначення у будь-якій сфері діяльності. Тому в 2005 році нам довелося це зробити. Ми здійснили перший набір, він відбувався дуже важко. Лише 17 студентів, але ми їх прийняли, успішно вивчили, всі вони отримали дипломи, сьогодні всі працевлаштовані. Це я кажу про перший випуск прикладних лінгвістів. На сьогоднішній день спеціальність розвивається, і в 2014-2015 навчальному році ми набрали 30 студентів, які зараз успішно закінчують перший курс. Нашої спеціальності. Чи можна сказати, що ви також досі навчаєтесь зі своїми студентами, тому що спеціальність оновлюється, нові здобутки, що ви також щось пізнаєте нове? Звичайно, ну, по-перше, нові діти, нові вимоги, нові бажання, і до них треба привчатися. Але от стосовно себе можу сказати, що той курс тієї самої реклами, мовні технології реклами, які я читала ще 5-7 років тому, сьогодні вже виглядає зовсім іншим. Тому що за час, набувши досвіду, набувши практики разом із дітьми, звісно, він пропонується дітям абсолютно по-іншому. Вчиться кожний. Це, ніколи мабуть, найголовніше не зупинятися. Так, не зупинятися, бачити перспективу, ставити мету, йти, прямувати до цієї мети, звісно, разом із студентами. Без них нікуди. Скажімо так, спеціальність молода. Є приклади навіть в нашому університеті, Миколаївському національному імені Сухомлинського, тих, наприклад, і факультетів, або ж спеціальностей, які відкриваються, є молодими, але не перспективні і з часом закриваються. Я, скажімо так, за цифрами було 17, зараз 30 набрали студентів. Тобто розвиток відбувається і активно. І бажаючих набагато більше, звичайно. Я думаю, що результатом нашої діяльності є те, що дітям це подобається. Діти від цього, ну, студентською мовою, ловлять кайф. Вони вже десь до третього курсу, так, перший-другий курс важко, як завжди, як скрізь, як ніде легко не буває, але вже на третьому курсі вони розуміють, з якою метою, навіщо вони сюди прийшли і навіщо ми все це з ними робимо. Тому... І що вони можуть в майбутньому собі так, так дозволити? Із цього мати, звісно. Тому я сподіваюся, що найперша оцінка діяльності кафедри і спеціальності, вона презентована радісними обличчями тих дітей, коли на п'ятому курсі вони отримують диплом, ну, на четвертому спочатку бакалавра, далі спеціалісти, ще мають право і можливість вступати до магістратури, і насамперед знаходять собі практичне застосування, застосування своїм знанням, своєму диплому і тому, що вони 5 років робили. Спеціальність є досить перспективною, як ми вже зрозуміли, в Україні та світі, а ось у Миколаєві, в Миколаївській області хотілося б дізнатися, ваші студенти, ваші випускники, де вони можуть знайти для себе роботу. І ось цей перший випуск, можливо, є вже якісь зірки на науковому небосхилі? Ну, не буду за них відповідати чи на науковому, але на небосхилі освіти, освітянської ниви є. Двоє студентів, випускників першого випуску протягом цих от 10 років, ну не 10, 5, скажімо так, вони отримали звання «Кращий вчитель Миколаєва». Тому наша причетність до цього гордість теж так бере. Бере, звичайно. Студенти працюють у школах миколаївських і Миколаївської області. Студенти працюють в органах внутрішніх справ. Студенти працюють в перекладацьких агенціях, тому що спеціальність прикладна лінгвістика дає можливість опанування 4 мовами – українська, російська, англійська, німецька, причому на достатньо фаховому, високому рівні. Студенти працюють в соціальній сфері. Студенти працюють в вищих навчальних закладах.
Студенти працюють на радіо і на телебаченні. Студенти мають можливість практики приватної застосування цих мов, і ви розумієте, що в наш час це немаловажливо. Деякі діти про це теж дізналися от якраз на 10-річчі спеціальності, пристосували себе і свої знання в галузі комп'ютерних систем, оскільки я вже зазначала, що прикладна лінгвістика – це не лише мова і не лише філологічне спрямування, це ще комп'ютерні можливості, комп'ютерні технології, які відкриває перед дітьми наша спеціальність. Отож, як бачимо, найголовніше – це дати ґрунтовні знання, їх отримати студентам, і, відповідно, можна всюди себе реалізовувати, оскільки з мовою пов'язане все. Звичайно. Ти тільки не побажаєш, до чого в тебе душа не лежить. В мене є ще декілька питань до нашої гості. Хотілося б дізнатися, ось ви казали, що на базі прикладної лінгвістики молода спеціальність, і не завжди вистачає книжок для того, щоб навчатися. Як ви вирішуєте цю проблему? Допомагають, дякуємо їм, дякуючи підтримці інших вузів, допомагають вузи України. Раніше допомагав Луганський університет, допомагає Львівська політехніка, співпрацюємо з Одеським університетом, допомагає Черкаський університет. Фахові монографії і теоретичні джерела відомих в Україні науковців Олена Селіванова, Тетяна Ковалевська, Анатолій Загнітко – всі сьогодні представлені як на кафедрі, так і в бібліотеці. Але ж викладачі кафедри не сидять. На і не чекають, поки ваші руки так. Так, звичайно, працюють, видають монографічні джерела, видають навчально-методичні посібники, друкуються у фахових журналах, тому це теж особливий вид підтримки студентів під час опрацювання теоретичного матеріалу. Скажімо так, от з миру по нитці і буде так відома сорочка, а студенти науки. Вже сьогодні прикладна лінгвістика двічі протягом цього року. Ми надавали методичну допомогу Луганському університету, який зараз працює в Старопіллі, і ми надсилали їм свої підручники, свої монографії. Тож вас можна привітати не лише зі святом, а з тим, що розвиток вашої спеціальності на базі вашого університету активно росте. Ще раз вітаємо і кажемо дякую нашій гості за те, що ви завітали до нас зранку. Нагадуємо, що в нас в гостях була Юлія Бабій, кандидат філологічних наук. Дякуємо, вітаємо ще раз зі святом, всіх філологів також зі святом, всіх носіїв зі святом.